український воїн. Він сам воював і сам зробив цю пісню. І вона справжня. Не побувати там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не рятує, там, де горить земля, і різе димно, там, де зійшовся світ, довкола клином. За териконами, та за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами. За полями, за териконами, там, де війна, там, де війна йде, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ви, вам не спахнути, там, де одна весни, де вбиває, там, де ворожий там нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш так, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі духа, майбутні мрії, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами. Там за полями, за териконами, там, де війна, там, де війна йде. Там за полями нас били врагами, били богами, там, де війна йде, і бій гармати, там, де ніколи вам не побувати. Иди ко мне. Герда. И иди. Вот. Вот. Давай, сиди. Сиди. Проходите, хватит. Ай, зовут тебя, да? А то не та собака, яку ви купали? Так, це та була собака, так. Це саме та Герда, яку ми тоді купали. Все, зовут її. То вже нормально так виросло? Ну, да. До 3 числа. До 3 числа билетов нет. Не зміг. Даже пересадки. Блин, перепахать был маркер забрать, сука.
Маркер? Да, блядь. А он уже потом принесет. Твои рецепты, Андрюха, он, видишь? Морячок попросил снять. Чикс. Скажи морячку привет. А вот так надо готовить. Настоящий. Ничего, он выйдет с Правильно, позиции, если это снимают, выйдет с позиции, я его научу тоже. Тоже Пускай не огорчается, я его научу, как правильно все делать. морячок, да. Вот он сейчас сидит на позициях и думает, вот, когда повар наконец научит справжні сирники робити. А я не жадний, морячок прийде, я його навчу, як це правильно робити. Слухай, а який секрет? Не жалей Секрет? сира. Ні, тільки один секрет є, я знаю на який, вже впевнений. Якщо ти це любиш робити, у тебе все вийде і буде смачно. А якщо ти вмієш робити і робиш так, щоб аби робити, таке. Ну там здорова конкуренція працює в нас. Możesz powiedzieć, gdzie jesteśmy teraz? Чи не зараз? Ні. Трохи пізніше, коли там все трішечки вляжеться. Ми на різних напрямках були, і події теж різні були. І, на жаль, не дуже добрі для нас, і для роти, і для шведів. Ну і, на жаль, ми втратили теж дуже багато хороших хлопців. Я не можу сказати, що вони загинули, дехто. Я досі сподіваюся, що дехто живий. Але, на жаль, ми не знаємо, що з Маріком, з Макароном. Був після мене командиром взводу шведів Марік. Я відправив його на навчання тоді. Він отримав звання лейтенанта, став офіцером. І на перший вихід свій він пішов вже як командир взводу шведів. Але, на жаль, з виходу він не повернувся. Так кожен день страшний по-своєму. Дуже не то, що нервовий, а такий, коли кожен день ти мусиш дбати про людей, а вони, на жаль, гинуть, чи ще щось відбувається. Страшний. Не півроку, весь 24-й рік, він весь такий. Дуже, війна сама змінилася. Вона дуже змінилася. І кожен рік вона становиться все гірше і гірше. Може, то для нас так, я не знаю. Але в перший рік, в нашій роті тільки одна втрата була, це наш командир роти. Така втрата. Там, не враховуючи поранених. Після цього там в 23-му там були і Рижі, і Молнія. А в 24-му тут Деревісі. Сильно змінилося. І сама манера ведення війни, і засоби ведення війни, все змінилося. І люди змінилися. Ті, які зараз воюють, вони дуже відрізняються від тих, які прийшли. Я не скажу, що там в гіршу сторону чи в кращу. Вони просто інші. Все, пакуємося. Поїхали. Давайте, те, хто ждет, под навесом. Общий 10-й, 8-й це наш. 8 Только со мной. На 10-й. На 8, на 8.
Заходи, давай! Кучу кидай, все. Да. Всі, да. Поки можеш розказати, куди ми їдемо, що будемо робити? Навчання у хлопців. Там багато новеньких, які зараз навчаються. Будемо тренувати захід, вихід з позиції. Часто доводиться тобі тренувати їх? Кожен день. Різні заняття, різного плану. Але поки є час, є можливість, ми кожен день цим займаємося. І не один раз на день. Бо вони зараз мають тут надолужити те, що мали отримати за 1,5 місяця до того. На БЗВП. На БЗВП, так. Да. Blok, muszę Cię teraz zapytać o samych Szwedów. Робert, wszystkich widno? Tak, wszystkich. No to rób. Uwaga. Слава Україні! Stało się tak, że się rozłączyliście, podzieliliście. Мы не делились, просто так вышло же. Так склалися обставини, що Кеп мав піти з цієї роти. Він пішов, а з ним пішов Білий. А вже коли там закінчились лікування там, поранених, ще й Ланс там, до них приєднався. Ну, так сталося, нічого в цьому там дуже поганого я не бачу. Вони займаються своєю справою, чим займалися. Просто в іншому місці. То не було між нами, то зовсім іншого касалось, то так склалися обставини. Czy przetrwała przyjaźń między Wami? Czy przetrwała przyjaźń między Tobą a Kepem? Ну, у нас трохи інні погляди. І, ну, зараз не так, як було в Чечні. Ale poglądy na co? На життя. Czyli nie dzwonisz do Kepa, a Kep nie dzwoni do Ciebie. Ну, зараз ні. Ні, з шиськими іншими, там, з тими хлопаками, які є в Києві, Жук, Швед, там, ми завжди спілкуємось. Вікінг, Фест. Та я думаю, що в будь-який час ми можемо знову стати разом. Тим більше буде якась перемога, коли ми все одно маємо разом йти десь. Пошел.
Рома, дивися ж другий, пошли ж двойками. Куди, туди, туди. Двойками йдемо. Блиндаж зачистить, там через безпечки, ви побахаєте, він виходить вам в спину. Какого хуя вы стоите? Да, один пострелял, второй куда я сколько раз говорю? Да и, блядь, до жопы! Какого хера вы стоите здесь вдвоем в тамбуре? Что вы здесь делаете вдвоем? Я думаю, зараз кинете цю, думаю, достану на всякий случай. Чего вы вдвоем стоите в тамбуре, я вопрос задаю? Почему не один там, один где-то здесь, да? Мастер, понял? Пришли, зачистили. Вот там вот вы сидели с метком, блядь. Кто вам даст так 5 минут сидеть шушукаться, блядь, в 3 метрах от человека? Тихо, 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 тихо. Це сообразно. Альмери. Цинкуй дальний, я його зачищаю. Тихо. Czy wierzysz w rozejm? Albo i koniec wojny. Jakoś teraz. Не вірю, що воно буде так. Там домовились, сказали кінець і буде кінець. От то вже було. З росіянами те було вже і Мінськ-1, Мінськ-2, там, Тин. Але ну, на сьогодні я не бачу такого, до чого вони так от можуть домовитися. І тому нашу позицію за цим столом переговорів нас так подвинуло на самий краєчик. І ми там сидимо. Чекаємо, поки тут вельми нешановні пані поспілкуються між собою. A jest coś, za co mógłbyś pochwalić Trumpa? Трампа похвалити? Ну, за один фільм «Один дома». І це все. І один раз, коли він був банкрутом, він приїхав до Радянського Союзу. А повернувся до себе, відкрив одразу, купив готель Трамп. Ось цей, да? Ну і там, звідки він гроші взяв? У КГБ дуже багато грошей. Завжди було. І на кожного там можна нарити компромата, да? На одного, на другого, на третього. Ну, на цього якийсь дуже великий компромат, мабуть, є. Бо ніхто б ніколи б не подумав, що Америка ось аж так повернеться. Дальше? Что дальше, блядь? Ну постреляли вы их! Какого хуя спиной развернулись? Что, блядь, раны очень сильно, блядь? Так сказать, блиндаж зачистить или дальше идти? Блиндаж зачистить, там человек стоит вон в СБшке, вы побахаете, он выходит вам в спину. Какого хуя спиной отстаете к нему? Да, один пострелял, второй куда, я сколько раз говорил. Подошли к блиндажу. Вон опасность, блядь. Контролить ее надо. Контролить, не поворачивайте ни в коем случае спиной. А вы довольны, убили, блядь, забияку, охуенно. И вас убили. Коментуйте все, що відбувається. Сзади движение. И сзади движение, и впереди движение, и тут движение. Везде движение. Вы тулите себе как по бульвару. Вы не понимаете, где вы находитесь?